Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. На Нікопольщині реконструюють Олексіївський міст, який обвалився під фурою навесні. А поки що водії змушені їздити понтонною переправою. Пан Валерій каже, мало не щодня стоїть у черзі. Скаржиться, аби потрапити на інший бік, доводиться чекати щонайменше півгодини. Щодня переправою переїздить майже 3000 автівок. Невдобно, невдобно. Ремонтують його зараз, він же лопається цей понтонний міст. А зимою я не знаю, як буде їздити взагалі. Довжина мосту понад 160 метрів. Під час реконструкції на ньому встановлять огорожу, проведуть освітлення та облаштують пішохідну зону. У нас було розроблено проєкт, потім проведена експертиза проєкту, проведена демонтаж старої конструкції. І облаштування, зараз пройшло облаштування опор. Зараз у нас омонолічування йде основи, і потім будуть встановлені опори, і зверху вже буде залізобетонні конструкції встановлюватися. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють майже 40 одиниць техніки та близько 100 працівників. Тут існує понтонная переправа, так скажем, понтонный мост, по которому нельзя перевозить тяжелые грузы. Сложность составляет то, что мы работаем на двух берегах. Чтобы работать на двух берегах одновременно или параллельно, то мы приходится перевозить технику тяжелую по другим альтернативним путям. Міст через річку Чортомлик обвалився наприкінці травня під час руху фури, вага якої значно перевищила допустиму норму. Фахівці кажуть, новий міст буде значно стійкішим. Реконструкція обійдеться у 488 мільйонів гривень. Гроші виділили з держбюджету. Роботи планують завершити вже цьогоріч. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».